Вони тиснуть при зустрічі ліву руку та віддають скаутський салют. Дельфін, змій, білка, філін – такі їхні лісові імена. Тут є і дорослі, і дітлахи. Бути скаутом може кожен. Наймолодших називають вовченятами. Вони вчаться в'язати вузли, готувати на вогнищі та ставити намети на рівні з іншими. Син дорос до того возрасту, коли може він... смело войти в семью скаутов. Мы уже ходили в походы в лес, уже учились вязать морские узлы, ориентироваться на местности, делать добрые дела. Да, каждый день делаем добрые дела. За 20 років через організацію пройшли близько 5000 дітей та молоді. Багато з вовченят, які виросли, залишилися у скіфі вожатими. Олександр приєднався до скаутської сім'ї 11 років тому. Сьогодні, незважаючи на роботу та справи, він завжди готовий допомогти організації. Что мне дал скаутинг? Достаточно много друзей, много интересных знакомств, навыков. То есть я начал ездить лес, начал ездить в походы. Достаточно интересно. За границу ездили несколько раз. Присоединяйтесь к скаутам. Это весело, это интересно. Скаути вчаться виживати як на природі, так і в суспільстві. Організація провела більше сотні районних і міських заходів. Завжди підтримує благодійні та волонтерські рухи. Скіфам є чим пишатися. Сегодня у нас такой флешмоб, который посвящен 20-летию. Мы собрали здесь всех членов активных нашей организации, а также всех друзей, всех гостей, всех тех скаутов, кто когда-то дал скаутское обещание, хранит его до сих пор. У нас здесь очень много людей, которые состояли еще там в 2000-х годах. Сегодня они пришли для того, чтобы поздравить организацию с днем рождения. Кожен скаут має знати закони організації. Нові члени дають урочисту обіцянку – бути чесним і справедливим, допомагати людям та виконувати свої обов'язки перед Богом та країною. Девіз скаутів завжди готовий. Я патрулюю лісна братва. Ми займаємося, учимо всякі скаутські закони. А можеш розказати, які є скаутські закони? Скаут – друг природи. Юлія Трофімова, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.